Знову підвищують. З 1 липня в Україні вчергове зросла ціна на гарячу воду та опалення, в деяких випадках майже 100%. Це пов'язане з весняною зміною тарифу. Чого чекати сумчанам, знає Юлія Настенко. Те, що тарифи в Україні підвищуються з кожним днем, схоже, вже нікого не дивує. Проте сумчани кажуть, вже просто уривається терпець, бо невідомо, чого чекати від уряду наступного дня. Так хочеться сказати всім нашій Верховній Раді, всім депутатам всіх рангів. Не мішайте дітям жити, дайте їм свободу, дайте людям хоч трохи пожити. І взагалі це дуже страшно. Це дуже страшно. Вони навіть нічого не розуміють, що вони це витворяють. Прожитковий мінімум дуже маленький, і так не вистачає грошей, поэтому і плюс ще підняття комунальних, то буде крахом. Я не думаю, що люди будуть в состоянии оплачувати по таким тарифам. Людям треба как-то вмешиваться в цей процес. Я так думаю. Що буде далі? Далі, якщо будемо мовчати, будете далі підіймати. Шоковані. Так як ми медичні працівники, то нам зовсім взагалі оплачувати комунальні послуги нічим. А як жити далі? А хто знає, як жити нам далі? Ми вже й так опускаємося ніже плінтуса, як кажуть. За новою постановою сумчанам доведеться платити за тепло на 77% більше, а за гарячу воду на 72%. Зокрема, для тих, у кого в будинку є лічильник, тариф на тепло складатиме 1270 гривень 67 копійок за гігакалорію. Раніше це вартувало 717 гривень 6 копійок. Для тих, у кого лічильника немає, тариф 35 гривень 16 копійок за 1 квадратний метр в опалювальний період. Раніше він складав 19 гривень 84 копійки. Що ж до гарячої води, розцінки тепер такі. Для тих, у кого є рушникосушарка, 74 гривні 64 копійки за 1 кубометр. Проти колишніх 43 гривень 21 копійки. За її відсутності один кубометр коштуватиме споживачам 68 гривень 71 копійку. Раніше ж це вартувало 39 гривень 95 копійок. До слова, українці активно намагалися не допустити нового підняття вартості комуналки. Коли НКРЄ приймало останню постанову, під їх вікнами масово страйкували люди, яких дістали постійні підвищення цін. Проте до думки народу влада в чергове залишилася глухою. Юлія Настенко, Олександр Білявський, новини СТС.